Тута, А, давай скажи мені, будь ласка. Ну, знов таке питання, здається, ми відповідали, але знов питають, яка твоя улюблена саморобка? ну це таке питання. Ти розумієш, для мене кожна саморобка це як дитина. Я їх всіх дуже люблю. А улюблена. Що ти мені не сказав, що буде таке питання? Я не підготувалася. Так, зараз подумаю, що це може бути. Ну, мабуть, це листівка, все ж таки. Це якась листівка. І, скоріш за все, або новорічна, або я робила з квіточками для мами, така велика, знаєте, вона відкривалася, там були квіти всередині. А ще одна з найулюбленіших моїх саморобок – це усілякі коробочки, тому що я така сорока, я полюбляю всі там баночки, коробочки, і все, що я роблю органайзери, це теж моє улюблене. Давайте, а ви напишіть в коментарях, яка ваша улюблена саморобка, яка вам найбільш запам'яталася, З моїх, да, так. які робила тут. Будемо чекати обов'язково. Давайте, насипайте там.